Прийдешній 2021 рік буде динамічним та сприятливим для подорожей і самопізнання, каже нумерологиня Лілія Ніколова. Він стане роком зрушень попри наше бажання чи не бажання їх приймати. А от наскільки ці зрушення будуть активними у житті конкретної людини, залежатиме від дня її народження. У нагоді стане арифметика. Для початку пані Лілія пропонує сумувати цифри дня і місяця народження плюс цифри наступного року – 2, 2 і 1. Якщо у результаті вийде двозначне число, його цифри теж треба додати. Якщо для когось це буде під енергіями циферки 1, це буде рік динамічних змін і початку якогось, тобто рішучості, зміни, наприклад, в особистому, зміни в робочих моментах, тобто звільнення, категоричний переїзд з іншого місця в друге, тобто от такі от кардинальні зміни. Під енергіями цифри 2 це будуть якісь партнерські стосунки, можливо, налагодження якихось відносин, які були зламані, або навпаки, в разі, якщо людина в мінусових вібраціях енергії, тому вона може розірвати все те, що в неї накопилося на певний період часу. Трійка обіцяє нові знайомства. Це гарний період для творчості та народження дітей. Кого буде працювати четверта енергія, то тут будуть з'являтися моменти трошки дестабілізуючі, тому що буде рік сам динамічний і такий агресивний доволі в змінах, а людині захочеться такого спокою, якоїсь стабільності і, можливо, ті зміни, які будуть відбуватися, не завжди будуть так зовсім лояльно входити в життя людини. З п'ятою енергетикою людину очікує колосальний прорив. Вона матиме гарну нагоду навчитися чомусь новому та матиме шанс кардинально змінити своє життя. Для тих, хто буде під енергією 6 проживати, можуть з'явитися моменти з сім'єю. Тут треба звернути увагу на те, щоб не розірвати ті стосунки, які існують. В кого їх немає, буде альтернатива для того, щоб їх створити, налагодити, знайти якусь спільну мову з тими людьми, з якими раніше не зв'язувався зв'язок. Під енергією 7 це період навчання. Особливо велику увагу треба приділити документальним моментам, оформлення будь-яких якихось договірних відносин і так далі. Гарний період для навчання і пізнання нового для себе, відкриття якихось моментів. Вісімка пов'язана з фінансами. Усі угоди та домовленості, укладені наступного року, обіцяють гарні гроші. З дев'ятою енергетикою це період, коли можуть бути кардинальні розриви з кимось, завершення якихось відносин, які несуть за собою, тобто момент, коли людина не готова була до якогось рішучих дій, якийсь певний момент свого життя. А в цей рік буде така ситуація, що вона сама собою складеться, складуться ті обставини, які можуть допомогти звернути і здійснити справді якісь рішучі конкретні дії стосовно завершення будь-чого в своєму житті, починаючи від відносин, залишаючи роботу, яка вже не приносить задоволення, там якимись змінами кардинальними в майбутнє і так далі. Усі прогнози не є аксіомою, каже Лілія Ніколова. Знаючи, що її чекає, людина може вплинути на хід свого життя. Якщо ти знаєш інформацію, ти попереджений про майбутнє. Тобто в тебе є альтернатива вибору. В разі, якщо ти розумієш, що в тебе є стосунки, якими ти дорожиш, наприклад, але є така гнічуча ситуація, яку ти просто не можеш пережити. Ти маєш розуміти, що цей рік закінчиться, а далі життя продовжується. І в разі, якщо ти просто кризовий момент, який просто треба перетерпіти, переосмислити і так далі, трансформувати, можливо, якісь моменти в собі, тобто треба робити свій вибір. А от за східною традицією, 2021 роком опікуватиметься білий металевий бик. Зодіакальний бик рішучий, працьовитий та шанує традиції. Стихія металу наділяє його залізною волею, а білий колір додає впевненості у собі. Щоправда, рік бика, якщо святкувати його за всіма правилами, настане лише 12 лютого, адже зустрічають його жителі Піднебесної у ніч на другий молодик після зимового сонцестояння. Долями людей білий металевий бик керуватиме до 30 січня 2022 року. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини міста.